Виконаємо звукобуквенний аналіз слова «вишня». Вимовимо його для поділу на склади. Вишня. В цьому слові два голосних «и», «я». Два склади. Перший склад – «виш». Другий склад – «ня». Запишемо два склади. Визначимо наголошений склад. Вишня. З більшою силою голосу вимовляємо перший склад, наголошений «и». В цьому слові 5 букв. Проаналізуємо звуки. В – приголосний твердий. И – голосний наголошений. Ш – приголосний твердий. Н – приголосний м'який. Буква «я» після м'якого приголосного позначає звук «а» – голосний. В цьому слові 5 звуків. Ми виконали розбір слова «вишня» –